Вітаю рядовий сержантський склад і офіцерів Чернігівського окремого батальйону територіальної оборони з п'ятирічним ювілеєм. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України 24, 25, 26, 27 лютого 22 року. Сотні військово незобов'язаних, але відважних чернігівців за власної волі взяли в руки зброю і захистили Чернігів і Україну. В першу чергу з цих добровольців і було доокомплектовано чернігівський окремий батальйон ТРО, який разом з іншими формуваннями ЗСУ та силами оборони захистив Чернігів від ворожої навали рік тому. Бажаю бійцям, офіцерам успіхів у ратній справі і міцного здоров'я. Разом до перемоги! Слава Україні!